чи інші. Ну, я постараюся бути більш-менш зрозумілим. І прошу, якщо в якийсь момент ви зовсім не зрозуміли, не переривати мене, сказати, що тут зовсім не зрозуміло, поясніть, будь ласка. Я думаю, що це краще, ніж відноситися на кінець лекції, коли всі про цей момент забули. Добре, тоді я буду розпочинати. От, ну, тема моєї доповіді про стабільну гомотопічну еквівалентність поліедрів. Так, цій лекції я присвячую, я б сказав, своєму наставнику в алгебраїчній топології Гаусу Ваусу, з яким я познайомився десь років, мабуть, 20 тому, навіть трохи більше, і який був, надихав мене зайнятися трошки алгебраїчною топологією і був моїм гідом в цій галузі. Це короткий зміст, значить буде. Спочатку я поясню, чим взагалі, про що я буду казати, потім, як воно пов'язано з деякими алгебричними задачами, ну і потім саме застосування до обчистень у стабільній гомотопічній топології. Значить, давайте я вам трошки пройдемось по історії геометрії топології. Так, ну, починалося це в старі часи, коли геометрії почали ототожнювати рівні фігури. Коли вже, скажімо, отакий трикутник і отакий трикутник, люди зрозуміли, що це те саме, принаймні з математичної точки зору. Це продовжилось навіть дуже довго, десь, ну, можна сказати, до 19 століття, коли виникла топологія. І виявилося, що в багатьох задачах не істотно, чи це трикутник, чи це квадрат, чи це коло, чи це взагалі щось таке. І воно все. Далі, значить, топологи розвивалися і прийшли до висновку, що у багатьох задачах взагалі не істотно, чи це круг, чи це точка, або, скажімо, чи це таке плоске кільце, чи це коло. От, ну, коли почали ототожнювати гомотопні фігури, які можна, так мовити, неперервно деформувати. Ну і останній, ну, звичайно, не останній, де наука розвивається, про що я буду говорити? Про стабільну гомотопічну категорію. Куди почали ототожнювати, в деяких задачах виходить, що якщо у нас є якийсь, ну, я нагадаю, що таке підвіска або надбудова, значить, це просто такий подвійний конус над фігурою. От і почали у багатьох задачах виявили, що можна, ну, що природно ототожнювати X і Y, я, скажімо, напишу так, якщо у них однакові гомотопні підвіски. Ну, такий, мабуть, найпростіший приклад. Якщо розглянути, скажімо, що там, двовимірну сферу, от, і розглянути її третю гомотопічну групу, то добре відомо, що це просто група цілих чисел, так вона породжується так званим відображенням Хопфа. Відображення Хопфа, воно дуже просте, сфера, природна двовимірна сфера, ну, як завжди це роблять в теорії Хопфів, надмінно розглядати розширену Хопфівську площину, додати нескінчену точку. А тривимірну сферу можна природно розглядати як таку, ну, пари комплексних чисел, в яких сума квадратів модулів на рівні одиниці. От, і тоді просто відображення в цій парі ставлять у відповідність їхні відношення. Якщо це відображення Хопфа, воно породжує цю гомотопічну групу і має нескінченний порядок. Тому що ми можемо зробити? Можемо взяти тривимірну сферу, приклеїти її до двовимірної за допомогою відображення, якогось кратного відображення Хопфа. Ну і таким чином ми приклеїмо до двовимірної сфери тривимірну групу. Приклеїмо тривимірне поле, одержимо такий чотиривимірний поліедр.
батьків різним даним числам відповідають різні політики. Дадуть їх не ізоморфні політики, це не важко приймати. Ну, зокрема, нуль, звичайно, нічого ми не приклеїмо, просто отримаємо одноточкову склейку. Приклеюється по одній. Але якщо ми візьмемо підвіски, підвіска до С2 це С3, тоді треба розглядати 4 вимірного топічного групу. Вона буде циклічно другого порядку. Що це значить? Це значить, що оці штуки, вони склеються, парні склеються з само собою, парні просто дадуть, склеються з нулем і дадуть отаке одноточкову склейку, а всі інші непарні дадуть новий порядок, правда, але всі вони будуть однакові. Значить, це такий стабільно топічний. Багато конструкцій алгебраїчної топології на стабільно еквівалентних поліедрах дають те саме. Наприклад, у них групи гомології, когомології однакові, ну і так далі. Багато чого. І мета моїх лекцій трошки показати деякі останні результати в гомотопічній теорії, які були одержані Гансом Йохимом Паулюсом, мною і нашими студентами інколи. Ну і я розпочну, звичайно, з деяких визначень. Через ход я буду визначати гомотопічну категорію топологічних просторів з відміченою точкою, це мені зручніше. Конструкція цієї одноточкової склейки, це ми просто беремо, склеїмо їх по X, Y, цих відмічених точках. Це ми що робимо? Ми беремо прямий добуток і по цій одноточковій склейці факторизуємо. Ну, зокрема, у нас є оця надстройка, надбудова, suspension, яку я тут показував. От, і її можна ітерувати, одержувати кратність надбудови. Значить, тоді ми отримаємо функтор надбудови. І, як завжди, коли є функтор, можна зробити таку стабілізацію, розглянути стабільну топологічну категорію. Що тут таке? Об'єкти тут ті самі, це топологічні простори, але класи відображень, це ось що таке. Треба взяти пряму границю цих штук. Що це значить? Ми об'єднуємо всі топологічні класи відображень з надбудови, з відповідних надбудов, і потім ототожнюємо по боку. Ототожнюємо кожний. Ототожнюємо по F і його відображення його надбудови. Значить, в такий спосіб ми отримуємо стабільні гомотопічні класи відображення. Чим це добре? Ну, перш за все, оце стабільна гомотопічна класа, вони утворюють Абелову. Ну, це відомо чому. Так. Значить, справа в тому, що надбудова має структуру так званої H-ко групи, якщо в нас є оця надбудова. Ми що можемо? Ми можемо їм подвоїтись. І є природне відображення. Ясно, просто так. Це у нас SX, це у нас SX. Одноточково склеєне само собою. І оце відображення, тоді, якщо у нас є відображення, скажімо, з два відображення, звідси в якесь ігри і звідси в яке ігри, ми можемо одне з них віднести до цієї частини, друге з цієї частини, і потім скомпонувати. Одержати таке відображення, якщо це є, то це одержується те, що звідси. Таким спосіб ми одержуємо будову Абелевої групи. Ну, це треба, звичайно, перевіряти, що це група, що це Абелева група і так далі. От. Ну, тоді границя стабільні гомотопічні відображення теж утворюють Абелеву групу. Директор, це важливе питання? Так? От дивіться, питання стосовно цієї операції. Тобто ми додаємо дві цих надбудови, так? Да, якщо у нас є два відображення з надбудови кудись,
Ні, я розумію, розумію. Проєкт можна додати. Я в смислі основне, в чому тут суть, що тепер ми ота точка, яка посередині, у нас є такий ромбик, то тепер ми дозволяємо у цьому місці вже, щоб відобрати, ну, щоб це не було стягнуто в точку. Що от на цьому місці ми вже насправді, насправді, коли ми беремо цю надбудову, то оця штука це все одна точка. Ми ж там стягуємо весь край. Правильно. Ну, в смысле, що де принципово виникають ці гомотопічні нетривіальні явища, це що ота точка, яка зараз була зжата, тепер дозволяється, оце місце дозволяється, щоб воно вже було, воно вже вільне тепер. Оце принцип, ну, таке. Ну, більш того, ця адитивна категорія, там є аналог прямої суми, але прямої суми, це просто все одноточкове, цей букет. Тому можна довести, що це є отака, такий зоморфізм. Значить, це хороша адитивна категорія, там можна додавати морфізми, можна додавати об'єкти. Більш того, ця категорія, краще вона навіть, як кажуть, цілком адитивна, або Карубін, Карубова. От що це значить? Це значить, що якщо у нас є ідипотент якийсь, відображення XX, яке це просто ідипотент, це просто означає, що він квадратний дорівнює сам собі. То він завжди виникає з розкладу X у цей букет, як в якийсь спосіб. Він отримується так. Ми спочатку X проєктуємо на компоненту букета, а потім цю компоненту вкладаємо назад в X. Одержується відображення X в X, і оце є. І це є розклад ідипотент. Далі ми додумаємо, значить, насправді мене цікавить не всі технологічні. А як ще раз це робити? У нас ідипотент – це X, так? Так, якщо в нас є ідипотент, кожен ідипотент має таку будову. Якщо в нас є відображення X, ось таке ідипотентне, то його завжди можна отримати так. X розкладається в букет. Тоді в нас є проєкція на компоненту цього букету і, звичайно, є назад занурення. І ось ідея так і розкладається. А в смысле, доведення, що воно розкладається, це не тривіальне? Ні, це зовсім не тривіальний факт, це потребує деяких обчислення. Ну, не дуже складно, але це правда. Це не тривіально. Значить, ну тепер мене будуть цікавити не всі простори, а скінчені цеві комплекси, як я їх просто на слідуючу балусі просто називаю поліедрами. Ну це насправді топологічні точки, то це дійсно те саме. Так. І більш того, значить, тут є такі підкатегорії. Підкатегорія це WSK. Що це таке? Це вона складається з N-1 зв'язаних поліедрів. Розмірності максимум n плюс k. Ну це можна собі уявити так. Насправді поліедра, бо це добрий комплекс, він з чого складається? У нас є деякий набір сфер, деякий набір сфер, які якось склеєні між собою. Якось вони одна до одної приклеєні. Так що це значить? Це те, що воно n-1 зв'язане, означає, що найменша розмірність сфери – це n. А те, що розмірність n плюс k, це просто означає, що найбільша розмірність сфери n плюс k. Тобто всі ці сфери знаходяться на k плюс 1 рівні, починаючи від n, закінчуючи n плюс k. Ну, може, на деяких рівнях нічого нема, але це просто... Які сфери можуть брати участь у склеюванні цього цвіту? Можна питати, подивіться, по цих позначеннях, це ж сфера кожен раз приклеюється за якимось... Ну, не сфера, краще клітина, шар. Ну, так, да, так все рівно, вони ж приклеюються, да, не до, ну, клітини не до клітини приклеюються. N-вимірна сфера приклеюється до... N-вимірний шар, N-вимірна куля приклеюється до сфери за допомогою по границі. Беремо границю кулі і приклеюємо до сфери меншого. Взагалі ж, коротше, воно вклеюється прямо в остов якийсь. Що? Ну, воно вклеюється, в принципі, в n-вимірний остов відразу. Тобто не обов'язково. Просто ці позначення показують, що у вас... Ні, ну ми починаємо з якогось центого рівня. Потім до нього приклеїмо
розмірності N, кулі розмірності N плюс 1, розмірності N плюс 2, N плюс 3, це ж завжди можна. Так, а може бути таке, що там ну, з одної точки кілька виходить? Може бути. Типа дерево. Ви бачите, оце, оце, ця куля приклеєна тут. Це типу така, це моделюється типу граничний гомоморфізм? Да, так, так. Це куля, а це просто граничний гомоморфізм. Значить, ну, насправді, в чому справа? Я нагадаю просто деякі речі, пов'язані з термопроєдентарі, вона каже про гомотопічні групи, насправді. Але з неї можна неважко вивести такі речі. Це так звана узагальнена термопроєдентарі. Що як фундер цього підвіски, він дедукує еквівалентність категорії цієї і категорії, ну, при категорії сумки. Воно буде починати з n плюс 1, а більше тут не важка плюс 1. Тож у нас тут є функція підвіски. Оце в нас все дублює nk. Все це дублює n плюс 1. K буде те саме, кількість рівнів та саме. І якщо n досить велике, якщо воно більше, ніж k плюс 1, то це еквівалентність. Якщо n дорівнює k плюс 1, то це не зовсім еквівалентність, але значить, на морфізмах відображення біективне. От і підвіска відображення є ізоморфізмом, тоді лише тоді, коли F є від ізоморфізму. Що це така узагальнена теорема проліетарна? Що це значить? Да, я позначу, що це означає, що якщо ми візьмемо оцю штуку і візьмемо її стабілізацію, то якщо N більше ніж K плюс 1, нічого, ніякої склейки не відбувається. Стабілізація нічого не дає. От якщо n дорівнює k, якщо тепер ми розглянемо цю категорію, коли n дорівнює k плюс 1, так, то насправді це не, вона не збігається з традицією, але класи еквівалентності тут ті самі, ну там трошки-трошки склеюються відображення. Ну, ясно, що кожен поліедр він розкладається у скінчений букет таких нерозкладних поліедрів, на складних далі букети. От. Ну, це його, до речі, не є однозначним. Ну і Бауерс запропонував таку назву. Що атом, що таке атом? Атом це не атом у цій категорії. Це значить, категорія SN, це WFN, мінус 1. Там починається з рівня n і закінчується на рівні 2n-1. Значить, наші кулі розташовані на цих рівнях. Що таке атом? Атом – це нерозкладний поліедр в цій категорії, який дійсно містить і цю розмірність, і цю розмірність. Що така штука? Звичайно, в цій категорії є і такі речі, які, скажімо, в яких тут нічого нема. І є речі, в яких тут нічого нема. Тобто якось там буде попри. Це не атом. Атом має мати принаймні одну сферу на верхньому рівні, на нижньому. Тобто той, який не розкладається. Що? Той, який не розкладається. Да, і бути не розкладним. А розклади взагалі-то у вас скінчені? А далі я думаю, що оці у, вас у нас є атоми, є, так це мовити, підвішені атоми, сунуті атоми, і кожен поліедр це є букет атомів і сунуті атоми. З цієї точки зору, значить, чому цікаво розглядати саме атоми. Це ті кирпичики, з яких конструюються всі поліедри. Добре. Але насправді ця категорія має ще одну важливу особливість, вона є так званою триангульованою. Що це таке? Триангульовані категорії є просто виділені трикутники. Трикутник це така ж. Такий набір відображень. Далі, ну, скільки я
розглядає порядок, фізичний, такий набір. Ну, такі, деякі з таких послідовностей оголошуються точними трикутниками. Ну і там мають виконуватися якісь дослідниці. Значить, у нашій категорії є дуже хороші точні трикутники, отакі, які виникають з послідовності форм шарування. Значить, я нагадаю, що це таке. Що таке CF? CF – це просто повне відображення. Що це? Значить, якщо в нас є відображення з X, Y, то що таке його конус? Ми беремо конус над X. Беремо конус, не підвіску, а просто конус. Тут у нас є ігри. І ми за допомогою F нижню частину конусу, яка й зумовлюється, сюди приклеюємо. Нижню частину сюди приклеюється за допомогою. Значить, ми так конус приклеюємо до ігри. Оце зветься конус відображення. Ясно, що ігри туди відображається, до того ж таки. Оце буде наше є. А з іншого боку, це що можна зробити? Можна все це Y стягнути в точку. Так у нас все це Y стягнеться в точку, і тоді ми одержимо підвіску X. Оце наше відображення. Значить, оці трикутники і все, що з них можна одержати ізоморфізмом, оголошується точно. Так, оці послідовності і все, що з них можна отримати, роблячи тут ізоморфізми, ну так, звичайно, щоб всі це коментували. Всі вони оголошуються точними трикутниками. А оголошується, значить просто називаються. Так, да. Це є за означенням точні трикутники в цій категорії. Значить, що істотне? Істотне, що якщо є точний трикутник, то для кожного поліедра навіть для кожного простору W, простору V, у нас виникають такі точні послідовності відображення. Відображення з весів сюди, і відображення звідси в это, і дуже точно. Це просто одна з властивості всіх реалізованих категорій. Якщо використовувати цю реалізовану структуру, то виникає можливість конструювати поліедри та мовити порі, починаючи з одновимірних, потім переходячи до двовимірних, тривимірних і так далі. Як це робити? Починаємо з одновимірних, там атоми, звичайно, тільки кола, звичайно, коло S1, будь-яке одновимірне поліедр є, ну, він є гомотопний цьому букету кіл. Далі як робити рекурсивний кіл? Значить, у нас є ця штука. У нас є наші рівні, дозволені рівні, починаючи з N, і закінчується на N-1. Тобто ми вибираємо деяке проміжне значення. І далі розглядаємо такі категорії. Категорія B – це те, що сидить, лише починаючи з n-го рівня, закінчуючи n-тим. Категорія A – це те, що починається на n-тому рівні, закінчується, ну, закінчується на передостанній. Оце категорія А. Значить, категорію Б входять отакі поліедри, категорія А входять, які сидять на цих рівнях і на цих рівнях. Ну, ясно, що це їх можна подовжити з деякими категоріями ось з цих С. Ну, з відповідним тут. Ясно, що це просто будуть сунуті ці стандартні категорії вже з меншою кількістю рівнів. Тому можна вважати, що для них ми атоми скоро. Тепер, якщо в нас є будь-який поліедр, який сидить на цих рівнях, хай в мене буде 5 рівнів. То що можна зробити? Можна розглянути тут якось. Можна розглянути оцю його частину. М-вимірний острів.
Фактор за ним буде що таке? Фактор за ним сидить на цих рівнях. Значить, оце в нас буде якийсь там B. А оце, його можна розглядати як підвіску поліедру, який сидів на попередньому. Тоді ми одержуємо такий трикут. Точний. Значить, як воно отримується? Значить, ми цю підвіску приклеїмо до B за допомогою відображення з А до B. Значить, так можна одержати довільний поліедр з нашої ПТУ. Ну, поясніть, будь ласка, що. Поясніть, будь ласка, що. Тобто ви берете... Я беру довільний поліедр, розглядаю його М-вимірною остю і розглядаю фактор. Це в точку. Оцей ось вимірну відображаєте в точку. Ні-ні-ні. Я беру цей остю. Да. Як одержується наш поліедр? Він одержується приклеюванням до цього остава деяких сфер з вищих рівнів. Да. Але як, що це сфери з вищих рівнів? Що значить деякі куль вищих рівнів. Кулі приклеються як за допомогою своїх границь. Границі це сфери. Значить, от ці сфери утворюють якраз А. А вся ж, а весь це буде підвіска туди. Що, ви просто на питання, мені не зрозуміло. Якщо ви говорите про поліедру, так, да, то там чітко зрозуміло, там є поняття границі симплекса. Так, якогось. Ні, ну я для мене поліедр це дубльове комплекс. Скінчений це дубльове комплекс. Але тоді ж там може границя бути розмазана, може навіть границя. Ну так добре, буде розмазана. Ця границя вона розмазана. А якщо вона ну, зачіпляє половину кулі? Все одно це відображення з неї в якусь. Ні, тобто питання дивіться, тобто я оці от позначення означають, що просто образ приклеюючи відображення перетинається з образом цієї якоїсь клітини? Так. Що це відображення, ну у нас же воно все адитивне, так? Це на рівні, на гомотопічному рівні, це воно там так, але на, вже на стабільному гомотопічному, це просто означає, що ця штука відображається в сумці. А якщо воно зачепило і не тривіально, наприклад, взяти... Ніхто не каже, що воно тривіально. Ні, що вона, ну як, ну вона просто поїхала, частину можна так протягнути, от границі, тобто, ну як, приклеюючи відображення з точністю до гомотопії, якщо ви заміняєте, так, то ви отримуєте гомотопічну еквівалент. Так. От, так оця гомотопія, якщо ви приклеюєте, гомотопія ж може бути дуже така, вона може покрити весь остров, в принципі. Так, про що вона буде приклеюватись до всіх нижніх кутів? А з іншого боку, вона, якщо вона гомотопна по стінному відображенню, то це буде просто як буке. Так. Ні, так. Ніхто не каже, що ця картинка вона однозначно визначена. Ага. Розумієте? Можливо, що оцю приклеювання до двох можна замінити приклеювання до одного, навіть до цього. Це цілком можливо. Це просто один з варіантів сприйняття. Ага, то ви берете просто B, оцей М-вимірний остів, да, просто його, ну, тобто його в точку стискаєте і дивитесь те, що вийшло. Ні, я нікуди його не стискав. А що значить X по B? Що? А що таке X по B? Оце фактор. Ну, коли я розглядаю, ні, коли я глядаю фактор, да, тоді у мене дійсно все це склеїться і залишається тільки оці. Все, зрозуміло. Оце в мене S. Такий точний трикутник. От. Ну і більш того, і навпаки, якщо в нас є довільне відображення А в Б, значить я нагадаю, що А в нас тепер це я виділив це М, Б у мене сидить тут, А сидить тут, починаючи з передостання. Якщо є довільне відображення з А в Б, значить, можна взяти його конус. Воно якось приклеюється до Б. А далі в мене йде СА. СА що воно буде? Це якраз ось воно СА. А це його границя. Насправді, з точністю.
значить ТСА приклеїлись до ПЕЗ за допомогою цього відображення границі. Значить, ми отримали знов таки поліедри. Значить, в такий спосіб ми отримуємо всі поліедри за СИН. Просто розглядаючи відображення з АВП, так і утворюючи копуси практично. Це було те саме, що творення. Що ще, це дає таку цікаву конструкцію. Давайте тепер ось що зробимо. Замість того, щоб розглядати наші поліедри, будемо розглядати просто оці відображення. Кожен поліедр творюється з нашої категорії, творюється з такого відображення. З іншого, якщо в нас є інше відображення, кожен поліедр X, якщо в нас є інше, є якесь відображення, то що ми отримаємо? Ми отримуємо таке відображення. СА відображається. Але розмірності клітин B, всі менше, ніж розмірності клітин B. Такої таких відображень немає. Вони всі готові. Що це значить? Це значить, що воно, оце відображення пропускається тут, ну і відповідно пропускається тут, значить ми отримуємо таку комутативну діагу. Задати це відображення, таке відображення, таку комутативну діагу. Значить ми будемо розглядати тепер наші об'єкти, це такі морфізми, а морфізми це такі комутативні діагу. Оце наша нова категорія. Значить, в нас є функторська категорія, FNM категорія. Ну, просто на F ставимо візуалідність. Тепер що таке? Далі легко перевірити, що, якщо, що тут звичайно, цей підйом, він не однозначний. Але він однозначний з точністю до такого. Якщо бета так пропускається, то воно нічого тут не буде. Значить, ми розглядаємо ті. Ті відображення, ті пари альфа-бета, в яких бета пропускається через F-штук. Яких бета пропускається. Воно тобі тут нічого, тобто тут ідукує нульове відображення. Чи можна ще питання? Так. Тут ще раз, щоб уточнити. У вас є поліедр, так? Ви берете його М-вимірний осів і потім циклітини вищого. Те, що до нього вдається, так. А тепер які, от відображення з цього вищого, ви кажете, є вище? Ні, вищого, це вищий він ось, а це його границя. А це що таке? А це його границя фактично. Границя чого? Границя цього виграва. Того, щоб ви профакторизували, коли ми його. Так, а це ж не поліедр? Хіба А це поліедр? А поліедр, так. Але ж він містить Б в собі. Що? Він містить в собі Б. Ні, він не містить. Що? Оце в нас С. А, ось, а буде ось. Так це відкритий, він складається з відкритих. Оце буде А. Так він складається з відкритих клітин, оце А. Що? А складається з відкритих клітин. Я не дуже розумію. От ні, насправді, в чому справа? Справа в тому, що кожен з таких поліедрів, він насправді є підвіскою поліедру, який сидить на нижчому рівні. Ну це знов таки з кутерами ходять. Ну, а можна от приклад, дивіться, можна приклад? Що? Можна приклад, бо я... Ой, я боюсь, я приклад не направлю. Ну, хоча, ні, дивіться, наприклад, взяти диск, круг. Значить, ну давайте я ще раз спробую пояснити. Значить, думаю, що, значить, у нас є оце B, є X, і оце, хай буде X по B. Це зрозуміло, це от така картина. Значить, але X по B, він ізоморфний підвісі якогось нас. Значить, це з теореми ходять. Ну, а далі просто відомі властивості цієї тріангульованої категорії показують, що тоді в нас є отака. Тобто А це просто воно береться і стереомо прийдеться. Так, А береться стереомо прийдеться. Я зрозумів. А береться стереомо прийдеться. Ну, значить, це стереомо. Дуже дякую за ваші питання. Вони дуже допомагали. Значить, це... Тоді ми одержуємо в цій категорії ідеалу. З іншого боку, може бути відображення, яке тут нічого не йду.
Але це, що це означає? Легко бачити, що це відображення нічого тут не індукує, коли воно пропускається. І так, насправді воно буде пропускатися і тут. Значить, це ті відображення, які можна і так пропустити, і так пропустити. Значить, оце наш ідеал. Тут додає ідеал тут. І от. І виявляється, що фактори за цими ідеалами, значить, наш пунктор, він надукує еквівалентність категорії отак. Категорії оці FNN, профакторизованої по ідеалу І, і категорія SN, та що нас цікавить, профакторизована по ідеалу І. Ну, більш того, Й дуже хороший ідеал, оцей ідеал в квадраті. Він дає нульовий, ну чому? Бо він пропускається і так, але отак, тобто і так, а отаке відображення, оце відображення, воно вже нульове. З БФСА завжди відбувається. Тобто ці фактори це якраз класи таких відображень, які якби нікуди не піднімаються. Саме такий костяк, начебто. Чому це добре? Це добре тому, що факторів по такому ідеалу не ізоморфні об'єкти не можуть склеїтися. Якщо вони будуть ізоморфні після факторизації, вони були ізоморфні. Через те, що квадрат цього ідеалу. Ну, нас цікавлять насправді не стільки, мене, скажімо, сьогодні цікавить не стільки будова всієї категорії, включаючи цей ідеал, скільки, скажімо, які там є ради. Ну, що теж не буде. Значить, ну, ще одна штука. Значить, у цій категорії це W. У цій категорії це W. Є така цікава підкатегорія, як я її позначаю. А тут це здається, я її позначаю. Це ті без скруту цілочисельних величин. Поліедри, які не мають скруту цілочисельних. Це досить цікавий клас. Значить, ну і можна, звичайно, у нас, значить, це, цього ми робимо стабільно, цього теж робимо стабільно. Маємо таку підкатегорію. Ну і, значить, ці поліедри, виявляється, що їх вивчати трошки. То, звичайно, це досить сильне обмеження. А, і тут, і тут суттєво, що коли беремо надбудову, то в гомології вони просто всовуються, тому оця ну, так, тема так, це, без круту зберігається. В гомології інваріантів відносно надбудови, ну тобто просто... Дімакшно, так. Просто сув. В гомології це дає просто сув, розумієте. Ну і для них виявляється в цій категорії тут у нас, значить, тоді в МСМ у нас є оце, ці поліедри без скруту, а тут теж є деяка підкатегорія, яка визначує поліедер, яка відображається саме сюди. Значить, як вона утворюється? Це в нас що таке? ФНМ – це морфізми з АВМР. Ну, звичайно, перше обмеження, що і А, і Б без скруту. Що вони самі без скруту. Так, і, але цього насправді мало, щоб конус був без скруту. І ще треба, щоб F нічого не індукував цілочисельних гомології. Щоб F цілочисельних гомології індукував нульове відображення. Гомологічно тривіально скрізь, так? Чи тільки вимірне? Да. В M вимірних чи хто вільне? Що? Тільки в M вимірних. А тільки на цьому вимірні? Да, так. А насправді там нічого більш нема, бо гомології А починаються з М того рівня, а гомології Б на М до рівня закінчуються. Там ніяких інших немає. У нас Б закінчувалось на М, а починалося на М. Значить тут гомології немає,
і тут гомологія. У Б нема гомології вищої, у А нема гомології нижчої. Так що тут... А це відображення цілих груп, ну цілих вільних адолових груп, правильно? Так, так, так. От, виявляється, що при чому, якщо ці умови виконані, то тоді і лише тоді це не. Одержимо таку душу. Значить, то відповідно тут є свої ідеали, тут є ідеал, тут є ідеал. І знову таки виявляється, що якщо ми профакторизуємо це по чому, це по чому, значить вони стають еквівалентними. Більш того, в цьому випадку ще краще. Тут був лише цей ідеал в квадраті був нульовий, а тут ще цей ідеал в квадраті нульовий. І тут виходить ще краще. Взагалі оце відображення, цей пункт, він зберігає класи ізоморфізму. Класи ізоморфізму тут, переходить в класи ізоморфізму. Стабільне управління. Для поліедрів без круту взагалі ідеальна картина. Якщо ми знаємо класи ізоморфізму, то ми тоді знаємо класи ізоморфізму. Ніяких колектів не тут, тут можуть бути ідеї. Хоча на тих рівнях, які, де я робив обчислення, їх не відшукається ще. Добре. Що це така конструкція? Значить, ці теореми дають можливість знову таки все рахувати. Нас цікавить цей. Нас цікавили поліедри, розташовані на N рівнях. Ну, це, якщо у нас поліедри розташовані на N рівнях, то це є SN сунути або вербати. І що ми далі можемо робити? Ми можемо починати з одного рівня, потім переходити до двох рівнів, до трьох рівнів. Тобто можемо так рекурсивно будувати нові гади. Це насправді ідея, яку. Це насправді дає можливість дійсно обчислити всі атоми. Які сидять не більше, ніж на 4 рівнях, або атоми піску, які сидять лише на 7 рівнях. Ну і крім того, тут дуже цікаве явище, що якщо рівнів менше, ніж 4, то там може бути лише кількість клітин в атомі обмежена. Здається, лише 4 клітини там можуть бути дуже. А для цих поліедрів піску, для поліедрів без круту навіть до 7 рівнів, там не тільки кількість атомів, там взагалі кінчена кількість атомів. І там просто простіше дуже. Якщо є 4 рівні або відповідно 7 рівнів, то там вже атомів стає нескінченно багато, але вони мають таку, те, що зветься ручну будову. А от якщо буде більше рівнів, то задача виходить дикою. Так, то, що значить дика? В теорії зображень дикою зветься задача, яка містить в собі, скажімо, класифікацію всіх зображень, всіх скінченовимірних алгебр на деякі пункти. Ясно, що це задача, яку на повний розвиток якої ніякої надії нема. Це не означає, що її не треба вивчати, навпаки, це найбільш цікаві задачі. Але то не цікаві вони чи що до них треба шукати нових титулів, виділяти якісь класи цікаві, виділяти якусь структуру. У деяких випадках можна прояснити структуру цієї категорії, ну, не з точністю до повного класифікації, але дуже цікаво. Ну, от, мабуть, на чому я сьогодні зупинюсь, і оці обчислення я завтра буду показати, як ці обчислення взагалі можна. Дякую за увагу. Дуже дякую.